Доброго дня, друзі, чи вечора, не знаю, в кого зараз день, кого вечір, це не має значення. Дуже і дуже маю для вас важливу інформацію і хочу нею поділитися зразу. Деякі з вас вже про неї, напевно, знають і чули про неї, тому що я замітив її сам недавно в одній групі і потім зразу пішов на веб-сайт і подивився, і це дійсно так є, і вирішив зразу вам це все донести, тому що я вам обіцяв, що якщо буде якась інформація нова про допомогу грошову чи допомогу на житло, я зразу вам з вами цим всім поділюся. Але перед тим, як ми почнемо про це швидко говорити, то я хочу ще раз нагадати, підписуйтесь на мій телеграм, тому що в телеграмі теж, до речі, є інформація зараз про це все. Люди переписуються і тільки починають зараз переписуватись про це, але додавайтесь туди, можете там зі мною переписуватись, з іншими людьми. І цікава така група нас всіх разом, як то кажуть, зближує і нові знайомства, можливо, якісь познайомитися з кимось, або просто, якщо ви не любите переписуватись чи спілкуватися, то ви можете собі просто там сидіти і читати, слідкувати за всіма цими переписками. Це теж дуже-дуже цікаво. Також хотів додати, що на каналі є нове відео про Едмонтон трошки. Вже третє відео, як я з братом ходжу трошки по різних місцях, місцинах міста Едмонтона. Так що, якщо ви ще це пропустили, я лишу всі три відео в описі під цим відео, щоб хто ще не бачив, можуть собі зайти, подивитися і, як то кажуть, можливо, побачити на свої очі трошки більше знати про місто Едмонтон. А тепер давайте почнемо говорити про цю інформацію, про цю допомогу, яку уряд Канади фактично анонсував буквально пару годин тому. І що я хочу про це сказати? Що всі люди, які приїжджають чартерними цими рейсами і по програмі КОЕД і мають дозвіл на роботу, дозвіл на навчання, то ви всі будете зможете отримати 3000 канадських доларів одноразово. Тобто одноразово вони вам заплатять таку допомогу на старт, 3000 доларів на людину 18+, і всі, хто буде на дитину 18 і менше, вам дадуть 1500 доларів. Тобто, наприклад, якщо ви приїжджаєте доросла людина з одною дитиною, то ви отримаєте 4500 доларів. І всі ці линк на цю інформацію буде в цьому відео, в описі в цьому відео, так що заходьте самі, читайте, використовуйте Google Translate, якщо щось не зрозумієте. І дуже-дуже важлива інформація. Тому що отримати грошову допомогу на перший раз дуже-дуже добре, тому що ви рахуйте, якщо ви отримаєте навіть 3 тисячі, чи 4,5 тисячі, чи навіть більше, якщо у вас є більше дітей, то вже пару місяців ви зможете оплатити собі житло. І тепер, говорячи про житло, всі люди, які приїжджають на цих чартерних рейсах і не будуть мати де зупинитися, чи не мають ніякої родини, чи друзів, чи ще не домовилися і не знайшли собі житло, то уряд Канади вам надасть 14 днів, повністю оплатить вам готель, 14 днів разом з сніданком і зі всім, як має бути. Так що ви подивіться на цю інформацію, зареєструйтеся і не пропустіть цей шанс, як то кажуть, отримати грошову допомогу, тому що вона потрібна і нема різниці, чи у вас є багато грошей, чи у вас нема багато грошей. Люба копійка додаткова завжди не буде лишньою, тому що зараз такий час, інфляція, війна, взагалі, все це іде, як то кажуть, догори ногами. І тому люба допомога зараз дуже-дуже важлива. Так що підіть зразу на цей сайт. Цей сайт так само буде в моєму телеграмі, вже люди там виставили. Так що, якщо вас цікавить, ви ще там можете поцікавитися і розпитати трошки людей напряму. Тому що я з вами, як то кажуть, на Ютубі спілкуюся, а там можете трошки попереписуватися і поділитися своїми, так само, до речі, своїми історією чи своїми якимось, як то кажуть, досвідом вже проходження всіх цих етапів. Так що, будь ласка, ще раз кажу, ця інформація тільки що доступила до мене, і я зразу вам з нею ділюся з вами. А вже від мене більше нічого не залежить, це вже все від вас, так що вам головне цю інформацію надати, а ви вже, як то кажуть, добивайтеся цього, і всім бажаю успіхів отримати цю допомогу.
До наступних відео, і наступні мої відео будуть невідомо ще про що ще не планував, але постараюсь щось зробити з різною інформатикою для вас. До наступних зустрічей!